Всіх онуків, всіх дітей, всіх чоловіків і жінок, хто не встиг прозвонити, буквально за 1,5 години тут почнеться просто неймовірний концерт. Тисячі кілометрів, череда міст та містечок, сотні нових знайомих, безліч вражень. В одному місці зібралися люди, які, можливо, ніколи б не зустрілися разом. Лікарі та викладачі, освітяни та менеджери, екологи та музиканти, чиновники та активісти. У кожного своя історія, у кожного своя дорога. Але для всіх є один спільний шлях. І це шлях з країни в Україну. Наше сьогодення – це те, чого ми варті тут і зараз. Це результат нашого минулого, влада, яку ми обираємо, рішення, які ми приймаємо, музика, яку ми сприймаємо. Вся музика є похідною від досвіду та емоцій. Вона набігає із дня вчорашнього в день сьогоднішній. А переживаючи цей досвід, осмислюючи його, вона змінює слухача, тим самим впливаючи на день завтрашній. Це феномен всіх культурних продуктів. Але музика, вона заходить в наші душі легше за все. Ну що, скільки вам ще? Ходіть, запитуйте, ловіть наших волонтерів, ловіть наших організаторів. Абсолютно всі наші локації безкоштовними. Спробуйте себе абсолютно в різних іграх, спробуйте себе. Фестиваль, він є таким дуже великим, він є глобальним. Всі активності, які є, вони взагалі можуть автономно існувати і функціонувати як окремі фестивалі. В мої обов'язки входить знайти координаторів цих напрямків, їх замотивувати, пояснити їм, в чому суть фестивалю, аби вони почали самостійно створювати ось цю програму. Далі це все проконтролювати, аби вони в правильному векторі, руслі рухалися і розвивали це все. Чуєте, скажіть, так що, скільки нас ще часу? Типа минут через 10. Можна починати чек. Може приходити, да. Найцікавіше, напевно, і найскладніше – це вечірній концерт. Треба знайти артистів, українських співаків, співачок, українські гурти, які не співають кавери, які грають свій матеріал авторський, які грають і пишуть гідну музику, аби вона у людей провокувала певні процеси, щоб люди слухали і в них це якось воно відзивалось. Буду сьогодні завершувати Royal Kid. Зараз є гурт Royal Kid з дуже дивним звучанням, як для гуртів з Кривого Рогу. Ми через свою музику хочемо закохати людей в українське, в культуру українську, в традиції, в музику, в мову, що завгодно, в українське як таке. Ти чула? Дуже довго. Довго? Дуже довго. Будете грати 30 хвилин. Шучу. Ми ж перші просто, поняла? Ну, після нас вже швидше. Та я знаю, все нормально. Дуже важливо знайти тих артистів, які працюють безкоштовно.
Не всі артисти згоджуються, не у всіх співпадає графік з нашим графіком, тому доводиться величезну кількість артистів шукати, мотивувати, з ними працювати, розповідати, для чого їм це взагалі потрібно, чому вони сюди мають їхати. Але коли вдається, то тоді програма формується найкрутішим способом. Підтверджують ті артисти, яким це дійсно потрібно, і тоді енергію, яку вони видають, вона дуже відрізняється від комерційних проєктів, де вони виступають, наприклад, за гонорар. Цей приїзд він особливий, тому що ми приїхали спеціально на фестиваль «З країни в Україну», бо попередні 2 заїзди були такі, що ми намагалися якби до наших інших планів, до якогось великого туру. Якщо випадав фестиваль, то ми казали, ми можемо в ці дати приїхати. А зараз цей приїзд ми спеціально запланували. Артисти, їдучи сюди, дуже конкретно розуміють, що вони хочуть. Вони хочуть побачити цих людей, зрозуміти їх і розказати про те, чим живуть вони. Цей фестиваль і вся робота цих людей направлена на те, щоб повернути людей в український світ, вирвавши його з руського міра. Вважаю це важливим, тому ми приєднались, незважаючи там на досить такий складний графік наш. Просто ідеї фестивалю нам дуже близькі, ми дуже цінуємо те, що робить фестиваль «З країни в Україну», те, що робить Денис Блущинський і вся команда. Тому нам приємно бути частинкою цього дійства. Можна там до 4-ї, до 5-ї, тобто з 2 годин. Просто вони будуть спочатку на радіальному виїзді, а потім повернуться, в них почнуться саундчеки, хтось буде чекатися, хтось зможе спілкуватись. Чому артисти цим займаються? Тому що це пошук, певний пошук того, що для тебе важливо в житті, того, що неправильно, несправедливо, того, чого не існує, того, що є, але має бути по-іншому. Або того, що ти побачив і хочеш цим поділитися з іншими людьми. І коли ти знаходиш такі різні, негативні, позитивні, складні, проблемні ситуації, ти хочеш про це говорити. Ти говориш це тим талантом, який тобі дав Бог. Ти говориш це так і в такий спосіб, який ти сам себе навчив робити. І ми навколішки всі ставали і просили поради у неба, а земля у відповідь раз за разом відверталась від наших ніг. Якщо ми падали вниз, то значить бувало так треба, щоб розгледіти серед пилу і бруду той грецький поріг. Чуєш звук, стук та стук. Все світло, то. Музиканти, які долучаються до нашого фестивалю, до фестивалю «З країни в Україну», вони дуже часто усвідомлюють прекрасно, що аудиторія, яка
їх очікує в лікарнях, в військових частинах, на площах малих міст, серед жителів дитячих будинків, куди ми також виїжджаємо. Вона, можливо, важливіша для них, ніж аудиторія клубів і великих рок-фестивалів. Тому що кожна окрема людина в цих локаціях, вона по-різному формує запит і потребу почути певні речі. І важливість того, що вона чує для кожної людини, вона також різна. Дуже вдячні за це, що ви нас не забуваєте. Я скажу, що дуже важлива підтримка, дуже важливо нам знати, що про нас пам'ятають, що незважаючи на всі події, які зараз в Україні, все одно знаходите час, щоб приїхати і зробити для нас маленьке свято. Злітаю вище, відчуваю подих, на губах пече. А як можна не приїхати? Ці люди нас забезпечують спокій. Вони там живуть, знаходяться, вони багато роблять для всієї країни. Так що вони нам дарять надію на те, що ми змінимо країну. Зараз Сілаков, а потім ви. Але ви можете вже розкладатись. Льошечка, чуєш, а скільки, як ти думаєш, за скільки часу ти прочекаєшся? У мене плюс... скільки почекаєш? Да. Я думаю, що хвилин 5-7. Да? Я швидко. Він може довше за мене чекатися. Українська музика зараз, вона почала розвиватися в такому більш, мені здається, якомусь європейському стилі. З'явилися дуже класні, якісні біти, з'явилося набагато більше музикантів, в них з'явилося набагато більше майданчиків, де вони можуть проявитися, і вони стали більш впевненіші. Я зв'язався з хлопцями з мастерської, власне, з Дорном в тому числі. Наразі ми випустили поки що одну пісню, вона входить в компіляцію від мастерської. І зараз я готую матеріал для альбому. Останніми часами після Революції Гідності стало набагато простіше робити українську музику. Це також надзвичайно важливо, тому що ми живемо в Україні і нам потрібен свій музичний продукт, так як і в будь-якій іншій країні світу, він потрібен свій, локальний. В Україні зараз робити музику цікаво, але не дуже легко. Легко в плані тому, що з'явилось набагато більше вух, які готові слухати українську музику, і це дуже круто. Тому я вважаю, що зараз просто робити музику, якщо вона дійсно варта уваги. В 2000-х або там наприкінці навіть 2000-х було це зробити набагато важче, ніж зараз, тому що ми всі розуміємо, що ми живемо в час інтернету, в нас є прекрасні ресурси, які називаються YouTube та соцмережі. Заховались тисячі людей, стільки часу без поїду на ягіді. Квотування добре тим, що в молодих музикантів є можливість достукатись до більшої аудиторії, їх почує більше людей. І це в будь-якому випадку прекрасно. Я думаю, що від цього виграють всі. І музиканти, і слухачі, і радіостанції так само. Тому що в них з'явилось набагато більше матеріалу. Я не розумію людей, які були проти квот. Ну, в принципі, трошки розумію. Здебільшого це були працівники медіа проти, тому що там, наприклад, радійні редактори не знали, де брати таку велику кількість якісного українського музичного контенту. Певно, що були якісь проблеми, вони розуміли, про що вони говорять. Раніше ми від радіостанції чули відповідь, а де брати? Нема, в нас нема. Завдяки квотам вони змушені були просто визнати, що вона таки є, ця музика, і почати взаємодіяти з українською музикою. І держава, і суспільство звернули увагу, врешті-решт, на українських музикантів. Я в числі тих музикантів, які виходили під Верховну Раду і співали пісень народним обранцям для того, щоб вони про нас не забували, і все ж таки прийняли той закон, і вони його прийняли. Більшість радіостанцій не крутять рояль-кіт через те, що це, типу, за дуже не попсова музика.
Рок-музика – це музика протесту. Рок-музикант, він завжди виживе, тому що він народжений для того, щоб поборювати бар'єри і перепони і так далі. Рок-музика як була актуальною в Україні, так вона і залишається актуальною. Поп-виконавців українського спрямування просто не було, майже. Тому музиканти кажуть, що допомагає поп-індустрія, а рок – ні. В року було і так все добре. Насправді моєї музики на радіо немає поки що, але я обов'язково цим скористаюсь. Велика проблема була з поп-музикою. Поясню чому. Тому що вся поп-індустрія 20 років підряд працювала в моделі, яка вимагає в першу чергу визнання в Російській Федерації, а потім вже ти звідти приїжджаєш в Україну як новоспечена зірка. Зараз ця система поламана, українському поп-музиканту не потрібно їхати за кордон, стверджуватись і приїжджати. Тобто ти можеш це робити вже тут. Хочеться, щоб ми згадали всіх тих, хто віддав життя за нашу з вами державу і за можливість нам з вами отак сьогодні тут, під мирним небом, в мирному українському місті Лисичанськ зустрітись на цьому фестивалі, який називається «З країни в Україну», і поспівати разом пісень. Оця ситуація і сьогоднішній день вартує величезної кількості загиблих українських героїв. Мені хочеться, щоб ми подякували всім бійцям Збройних сил України, всім бійцям добровольчих батальйонів, всім бійцям Національної гвардії, поліції, волонтерам та медикам, всім людям, які приймали і приймають участь в обороні нашої з вами держави. Я хочу, щоб ми всі поаплодували цим людям. Гучно, друзі. В цьому регіоні України ми отримали проблему в вигляді війни. Я вважаю якраз здебільшого із-за того, що тут завжди був брак культури. І саме українською, те, що ми зараз робимо, наш гурт і цей фестиваль, ми виправляємо ці помилки. Ви робите те, що не робили політики годами. Ми ті 25 років ми чекали від влади, що влада буде робити ідеологічні процеси. Вона цього не робила, зараз це роблять отакі люди, як Денис і його команда. Дякуємо вам за цю справу. В Западной Украине там есть свои традиции, там их надо было только поддерживать. А у нас надо было формировать культуру с нуля. Никто этим не занимался, идеологией никто не занимался. Развалился Советский Союз, вместо пионерских комсомольских организаций в замену ничего не пришло. А ви ж розумієте, що таке ідеологія? Свято місто пусто не буває. Якщо це українська культура, наприклад, це те, що ідентифікує українців в світі. Це те особливе, яке відрізняє нас від інших народів. Це як імунітет у організму. Тобто можна культуру, наявність культури в певних регіонах порівняти з рівнем імунітету. Якщо її багато, якщо такий міцний кістяк, на який можна спертися, то значить це високий імунітет до чогось зовнішнього. І в тих місцях, де українська культура вона розквітає, де українська ідентичність є в наявності, там просто неможлива культурна анексія, там неможливий вплив там, російський, угорський, там, польський, чеський, який завгодно. Безумовно, це найголовніший чинник. Якщо б тут було по-іншому, якщо б 20 років ми займалися б українською культурою, нам би не треба було б займатися українською армією. Выбирали в качестве лидеров больше восточников, да, и людей умеренных, скажем так, взглядов, да. То есть как-то в начале 90-х мы потеряли возможность и не выбрали Черновола, потом 2 каденции восточника Кучмы, да. Возможно,
те лидеры не понимали важности. Как, в принципе, через 25-летний период независимости не понимают и до сих пор многие, и даже очень высокие посты, скажем так, важности даже языка. Да? То есть сейчас спекуляция языка. Язык – это элемент войны. Как можно не понимать? Давайте уявимо разом собі гіпотетично, що в Україні 98% українців говорять українською мовою. Просто гіпотетично уявимо собі. Та? Нічого цього, ніяких би конфліктів би просто не було. Суд просто через мову, розумієте? Тому все просто. Нам потрібна самоідентифікація, нам потрібна мова, нам потрібен український продукт, українська пісня, українська традиція, українське шаманство, українська магія. Все це закохує в себе. Все це доволі древнє і має велику цінність в світовій культурі, в принципі. Просто якби почали раніше так активно пропагувати українську культуру, ми зараз би, напевно, були б десь в Донецьку або в Луганську і трохи далі. Напевно, не було б цих подій, які зараз Україна переживає. Я уверен, что было колоссальное воздействие со стороны нашего восточного соседа на политикум, для того, чтобы как раз вот эти вещи не происходили. Знаєш, якби приїжджали люди, несли українську культуру, тоді би не було зазіхань на ці землі, не було тих експансій, не було тієї дивної такої інформаційної війни. І не сталося б всіх цих дивних провокативних речей, які сталися. І тому зараз, звісно, важливо знову продовжувати ці такі вкраплення. Ми зробили собі тенденцію в украинизации города, ставку на молодежь. У нас в этом направлении, я думаю, все идет на твердую четверку. То есть количество мероприятий, качество мероприятий. И тот фестиваль, который проходит, это в основном фестиваль для молодежи. Особенности старшего поколения, с ними надо очень спокойно разговаривать. Как их можно переубедить? Улучшая уровень жизни. Вот и все. Окей, ви хочете подивитися, а що дійсно зараз відбувається з країною, в якому вона стані, які реальні історії успіху. Будь ласка, є містечко громадських ініціатив, влада і громада, є кейси конкретних активістів, людей, громадських організацій, які роблять тут і зараз, які логічні проєкти, культурні, наукові, соціальні, абсолютно різноманітні. І їм є що показати. Вони приїжджають і показують, ось така Україна сьогодні. Тут представлений один із наших основних проєктів – це благодійна крамничка «Сувеніри з війни». Мешканці Авдіївки збирають на позиціях такі залишки війни, які є безпечними, і власноруч перетворюють на витвори мистецтва. Ми їх продаємо. За виручені кошти наразі забезпечуємо волонтерську групу аеророзвідки «Небесна варта», яка також працює від нашого фонду. З продажу цих речей вдалося купити 3 безпілотника, дуже багато обладнання. Ця група вже повноцінно функціонує і продовжуємо докупляти щось необхідне. Це найгостріша проблема, яка виникає в кожному місті, куди ми приїжджаємо. Завжди виникає проблема з точки зору активістів в тому, що влада недостатньо доносить до них інформацію або нічого не робить. Бо, як відомо, якщо про те, що ви зробили, що не сказали по телевізору, значить ви нічого не зробили. З боку влади я дуже часто чую, в нас неактивна громада. Комунікативна проблема, з вашої точки зору, звідки вона виникає? І всі наші реклами, афіші, молодь спостерігає, але чомусь не дуже активно реагує. Дивляться, лайкають, спостерігають, все бачить, громада все бачить, але все одно виникає питання, чому ми не знаємо. Да, пасивна. Ще в нас існує проблема в комунікації і в громадянській освіті в цілому, в тому, що люди дуже часто плутають політику і господарські питання. Вони приходять часто до мера з політичними питаннями або приходять до представників виконавчих комітетів, виконавчої влади, приходять з питаннями так само політичними. Тобто плутають повноваження. То кінотеатр побудуєте. Беріть, будуйте навіть. Якщо так от поміркувати бізнес,
Якщо цього не робить, значить це недоцільно. Влада зараз дуже намагається виходити на зв'язок, на комунікацію з громадськістю, бо якщо влада закривається, це викликає дуже серйозну агресію, дуже серйозне несприйняття. В нас насправді працює паралельно така як просвітницький напрямок, де ми в форматі гри, в форматі квесту намагаємося підказати людям, навчитись зрозуміти, до кого потрібно звертатися. А на вечір зазвичай ми домовляємося з представниками місцевої влади, з представниками місцевого громадянського суспільства або з громадськими організаціями, яких ми провозимо за собою, і виходимо на відкритий діалог. Какое вот есть видение у городской власти, что мы можем в Лисичанске увидеть через 10 лет, к примеру? Первое, что мы хотим, чтобы наши люди вернулись к нам в город. Мы хотим, чтобы назад вернулись наши талантливые дети. Мы хотим, чтобы на сцене выступали не приезжие артисты, а наши талантливые дети, которые в связи со сложившейся ситуацией в нашем городе вынуждены были покинуть его. Зазвичай приходять в основному з якимись господарськими питаннями. Завжди вспливає питання паршивих доріг, завжди вспливає питання там високих тарифів, не вирішується проблема з безпритульними тваринами. От такі найчастіші питання ми зазвичай намагаємося звести в якусь одну схему робочу, як їх можна вирішити, і потім передаємо оці наші пропозиції по вирішенню цих питань, передаємо в місцеву владу. І бували ситуації, коли дійсно місцева влада просто не могла розібратися з тим, як вирішити таке доволі проблемне місцеве питання, і ми в діалозі просто вирішили його, от буквально там півгодини нам знадобилось для того, щоб вирішити просто з мого особистого досвіду. Куда бы мы не сунулись со своими проектами и поучаствовать, так как мы коммунальный заклад, нам везде закрыты двери. Мы должны иметь общую какую-то стратегию развития с общественными организациями. Верите, 3-й год я работаю на посаде директора, ни одна общественная организация не откликнулась на нашу просьбу. Я думаю, что данный фестиваль, который сегодня мы имеем возможность наблюдать, покажет, как можно организоваться и какой результат даст совместная деятельность организаций, местной власти, просто активных жителей нашего города, что в результате такое масштабное мероприятие организовано просто молодежью. И это можно сделать, и зависит успех этого мероприятия от каждого желающего сделать город лучше. Фестиваль, помимо того, что он приносит радость, позитивные эмоции для горожан, он еще является реальным тренингом активностей, возможностей тренироваться над проектными какими-то вещами, чтобы в будущем взять какую-то долю ответственности за какие-то позиции, возможно, в городском совете, в городе. Аплодуємо за те, що в нас все по-чесному, ніякої фонограми, ніякої попси. Абсолютно живий звук на фестивальній сцені з країни в Україну. Ну що ж, друзі, проводжаємо. Це наші гості з Полтави відкривали концерт. Група називається «Майор Пронін». А ви раді трошечки учіше. «Майор Пронін». Ну що, ви трохи збадьорилися? Готові далі? Однією з моїх основних місій є тут активізація молоді на місцях, тому що я так само намагаюся вести ефективну посткомунікацію. Цей фестиваль є яскравим прикладом співпраці громадськості і влади. Адже все, що сьогодні знаходиться на цій площі, зробила саме громадськість, ініціативна громадськість, як приїжджих наших гостей, так і місцевих наших активістів. Взагалі позиція команди така, що треба нашим громадським діячам дати можливість самовиразитися. Тобто ніякої диктатури з нашого боку, що там ми жодного разу не вмішувалися в процеси, які відбувалися з організації цього фестивалю. Все, що потрібно, ми все, звичайно, допомогли. Но не перегибать с этой помощью, то есть они должны учиться самостоятельности, потому что мы четко понимаем, что они та следующая, скажем так, волна, хто візьме відповідальність за город. Цьогорічна команда, яка працювала, місцева команда, була як ніколи активна. Тому що 3 чи 4 роки ви вже в нашому місті цей фестиваль проходить. І, звичайно, всі ці роки я також була поряд. Мені здається, вже, можливо, наша громадськість дійшла того рівня, що вони можуть брати на себе відповідальність. Ось це ваші герої, вони всі місцеві, поаплодуйте їм. Зараз я зачитаю, ви кожен нагороджуєтеся ось таким дипломом, але вас дуже багато, і мені приємно те, що тут дипломів, мабуть, 30. Я зачитаю один. Дипломом фестивалю «З країни в Україну» нагороджується уявний волонтер, це ви всі.
за внесок у розвиток волонтерського руху, за допомогу в створенні справжнього свята української культури та ідентичності і з вдячністю за внесок у розвиток фестивалю оргкомітет проєкту, ідейник фестивалю Денис Глущинський. 3-4. Дуже класно, коли вже після самих фестивалей я бачу обговорення в наших чатіках, коли вони намагаються самі створювати свої власні ініціативи, проекти і так далі. Город приобрел молодой актив, которого раньше абсолютно не было. То есть тот зародыш, скажем так, гражданского общества, я считаю, это основная, скажем, победа этих 5 лет, потому как раньше не было о нем даже намека, скажем. Тогда был довольно серьезный такой патриархальный устой, да, и оно настолько внутри сидело. Да. Я вот очень рад, что все-таки в молодежи вот этот дух гражданских возможностей перерастает в объединение, да, и появляются зачатки гражданского общества. Нема неможливого. Все, що ви захочете, воно збудеться. Якщо чесно, то втомлююсь. І це складно. Але коли навколо тебе є люди, які спільно з тобою ці всі речі роблять, підтримують тебе, і ти їх підтримуєш, коли ти бачиш, заради чого ти це робиш, тому що вже дійсно на твоїх очах відбуваються певні зміни, то тоді в тебе з'являється ще більше сил і натхнення ці речі робити. У нас на кожен вечір 5-6 гуртів виступає. Кожен виступає зі своїм баченням. І кожен торкається струн душі тієї людини, якій саме він потрібен. Хтось на один гурт зреагує, на інший не зреагує. Комусь одне байдуже, а щось інше чіпляє. Комусь не треба філософські тексти і не треба роздуми. Комусь треба просто прийти і відірватися, потанцювати класно. Було дуже часто в нас так, що приходили люди і казали, що вони тут привозять, і на що нам це треба. По закінченню, коли вся команда виходить і співає гімн, то в людей щось перемикається. І вони приходять і кажуть, а що ви з нами зробили? Як це сталося? Це якась така магія. Тоді, звісно, ти розумієш, ой-ой-ой, все, слава Богу, концерт прийшов не просто так. Це все виникло з Майдану, мабуть. Не знаю, в мене до гімна таке ставлення, як до чогось особливого. Я його не можу заспівати всюди. Я не можу закричати кожній людині в кожному місці «Слава Україні». Я не хочу, щоб всі ці речі вони перетворювалися на щось таке буденне і втрачали сенс за собою. Дякуємо, Лисичанськ! Дякуємо, гурт без обмежень! Дякуємо, хлопці, не йдіть зі сцени! Зазвичай гімн для нас це можливість стати єдиною командою не тільки на сцені, а взагалі з усіма людьми на площі. Тому ми кличемо людей до сцени підійти. Мене перехоплює подих від емоцій, це фантастично. Я хочу вас всіх попросити підійти ближче, тому що я зараз відкладу в бік мікрофон. Вони підходять. Зробіть кілька кроків ближче. Уходить мікрофон, колонки, все. Там десь подалік стоять люди, ми з ними спілкуємося, розмовляємо. Нам залишилося сказати кілька слів, важливих слів, які звучать по всій країні, в різних ситуаціях, які звучать і завдяки яким люди, які втрачають сили, енергію і не знають просто, як далі жити, вони знову можуть зробити один крок, важливий крок. І ми починаємо співати. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, ще нам, браття, Відбуваються дві речі. Перше, певна частина людей йде, майже завжди хтось йде. Хто реагує на це як з подразненням. Це не те, що я хочу. Він підійшов, він не очікував, і він йде. Але 95% людей залишаються. І підходять ще ближче. І починають співати разом з нами.
це фантастичне відчуття, це головний хедлайнер нашого концерту. Дякуємо!